Пошукова операція малюка в Подільському районі Одеської області минула успішно. Повідомлення про зникнення дворічного Валерчика надійшло до правоохоронних органів 14 жовтня близько 16 години вечора. Мати дитини пояснила, що поки займалася справами, син зник. На пошуки дитини був задіяний особовий склад територіальних підрозділів поліції та рятувальників. Долучилися до них і місцеві жителі, зокрема мисливці. Пошукова операція тривала протягом 2 годин. Оскільки будинок хлопчика розташований у притул до лісового масиву, рятувальники шукали його поблизу, намагаючись знайти малюка до настання темряви. Урешті-решт дворічну дитину помітили на відстані кілометра від оселі. Хлопчик був трохи наляканий, але, на щастя, не постраждав і не зазнав переохолодження. В ході відпрацювання повідомлення на місце виїхала слідчо-оперативна група. В подальшому був підняти по тривозі увесь особовий склад підрозділу. Знайшли дитину біля 1 кілометр від дому Володіні у кущах. Я вдячний всім, хто приймав участь у пошуках дитини.